На цих кадрах будинок на вулиці Декабристів. Сьогодні о 4-й ранку саме сюди правоохоронці отримали виклик про підпал. Причиною є граната, розповідає речник Нацполіції в області Антон Крук. Слідчі та вибухотехніки у дворі знайшли залишки РГД-5. Слідчо-оперативна група на місці події разом з вибухотехніками встановили, що попередньо це граната РГД-5, яка буде скерована для проведення експертизи. Внаслідок вибуху частково фасад будинку, вікно і двері вхідні. Відомо, кому належить це? Так, це відомий підприємець. З власних джерел Суспільному вдалося дізнатися, обійстя належить співвласнику речового ринку, екс-депутату Рівної ради Володимиру Рабінюку. Факт підпалу свого будинку він підтвердив. Негодяї якісь, шальна граната, і все закинулись. У мене ні ворогів нема, ні боргів нема, ні конфліктів нема. Вроді би все ровненько. Десь щось не так видно. Не знаю, навіть не можу уявити себе. У будинку під час вибуху перебувала 23-річна донька Володимира Рабінюка. Коли журналісти Суспільного зранку прибули на місце, зустріли її у дворі. З міркувань безпеки свого імені дівчина попросила не називати, як і не показувати її обличчя. 3:40 приблизно пролунав вибух і після того прокинулась, не могла зрозуміти, чи це в нас вибухнуло чи ні. Потім замітила, що якийсь дим видно в дворі. І все, і сработало, все, що тільки можна було, щоб сработало. І з того моменту і в поліцію дзвонить зразу, і, ну, щоб шукали. Яких погроз? Ваша сім'я нічого? Зовсім. І в тому-то і загадка, що якби ще якісь були погрози. А так мирно живемо, зі всіма дружимо. Не знаю, просто одне розочарування. Як розповів Антон Крук, пес правоохоронців йшов за слідом зломисника, однак його втратили за 50 метрів від будинку. Вочевидь, каже, невідома особа сіла у авто. У поліції розпочали досудове розслідування. Нагадаємо, у вівторок горів ресторан «Ліон», який знаходиться у парку Шевченка. Як повідомила тоді Суспільному пресофіцерка поліції області Марія Юстицька, у приміщенні виявили залишки автомобільних шин із запахом паливно-мастильних матеріалів та кваліфікували подію як підпал. Правоохоронцями прийнято рішення, окрім в зв'язку з ситуацією, яка є в нас в місті з підпалами та гранатами, окрім стандартних слідчих оперативних заходів, посилити превентивні профілактичні заходи відносно певної категорії соціального прошарку людей на Рівненщині, для того, щоб забезпечити безпеку, посилити безпеку в місті. Аліна Примак, Ігор Прокопчук. Новини на Суспільному.